вас виявили пухлину головного мозку. Що робити? Насамперед потрібна консультація кваліфікованого нейрохірурга, який спеціалізується на лікуванні даної патології та має досвід оперативних втручань. По-перше, не всі пухлини потребують оперативного втручання. У деяких випадках показано динамічне спостереження. По-друге, пухлини бувають доброякісними, не тільки злоякісними, тому такий діагноз – це не вирок. По-третє, якщо вам чи вашим близьким потрібна операція при пухлині головного мозку, то сучасна нейрохірургія дозволяє це зробити максимально точно і з збереженням функції нервової системи. Саме такі підходи при нейрохірургії пухлин головного мозку ми застосовуємо у клініці Healing, що робить оперативні втручання максимально успішними. Тому з даною проблемою звертайтесь на консультацію до нейрохірурга в нашу клініку.